12:00. На Соборній площі, поблизу будівлі Миколаївської міської ради, збираються люди. За словами інспектора сектору превентивної комунікації Головного управління Національної поліції Миколаївської області Андрія Євдокимова, зараз участь у мирній акції беруть близько 50 людей. Серед них – Галина Медведєва. Жінка говорить, підвищення тарифів на комунальні послуги загалом, зокрема на газопостачання, влада здійснила незаконно. І це призведе до остаточного зубожіння жителів України. Все те, що у нас сьогодні з тарифами, з тарифною політикою в Україні, відбувається через те, що не поважають у першу чергу законодавство. Конституційний суд України визнав цю організацію НКРЕКП неконституційною. Чому з цим не рахується влада, мені важко сказати. Про цю акцію дізналася у соцмережі, розповідає одна з учасниць Лариса Іванова. Каже, доєдналася, бо рівень життя категорично впав. І зараз підвищення цін на газопостачання – неприпустиме рішення. У мене пенсія мінімальна – 1809 гривень і 37 копійок. У моєму віці вже на роботу мене ніхто не візьме, щоб заробляти більше. Це добре, що в мене ще чоловік є. Ці підвищення тарифів б'є сильно людям по кишені. Чергове підвищення тарифів – критерій некомпетентності та корумпованості влади, говорить співорганізаторка акції Аліна Яценко. Це грабіжницькі тарифи. Вони не обґрунтовані економічно. Ось у чому справа. У мене 4 дипломи. Я освічена людина. Газ – це і хліб, це і вода, це все абсолютно. Ця прокладка Нафтогазу – це пограбування. У мене таке враження, що до влади прийшли просто божевільні люди. Вони схиблені на жадібності до грошей. 12:40. Учасники акції, кількість яких зросла приблизно вдвічі, вирушили на перетин вулиць Адміральська та Пушкінська. Люди вийшли на дорогу та перекрили проїзд транспорту у два напрямки. Пропускають тільки поліцейські автомобілі, швидкі та тролейбуси. Це наші труби! За 20 хвилин рух транспорту поновився. Учасники акції повернулися до будівлі міськради. О 13:30 люди, обмінявшись телефонними номерами, розійшлися. За словами співорганізаторки Аліни Яценко, цей захід – своєрідна репетиція. Як тільки люди отримають платіжки за січень, протестувальників стане набагато більше. Не виключила можливості, що люди можуть прийти на засідання сесії міської ради. Втім, точної дати наступного мітингу жінка не назвала. Володимир Степанов, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.